Може з цим вигналі, мудре файне, люди сміялі. Не хоче жити в таким краю, кожен хоче попасть до раю. Шістим жиям не так файні, чому більшість мислі скрайні. Розважаємо і вчитиш самі, мудре файне, люди сміялі. О-о-о-о. Подійшті ренце, попадьте до гури. Зачнімо мислять простій, на тій землі ми тільки гості. Але теж і господаже, він вшиміться усміх даже. От особи, кто є перед вами, мислять раз усміхатися самі. Та писанка позитив чихнеще, кивать головом под їх цесі. О-о-о-о, шести разом. Дякую.